Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». В студії для вас працює Мар'яна Томяк. І просто зараз ви першими дізнаєтесь про найважливіші події з життя міста. Сьогодні у випуску. Сьогодні громаді офіційно представили нового голову Тернопільщини. Розбір непрацюючого комбінату закінчився смертю чоловіка. Основний символ тернопільського Євромайдану забрали. Пластуни відчиняють двері наляканим сім'ям з Криму. Кардинальні зміни. Областю тепер керуватиме Олег Сиротюк. Відповідне рішення затверджене виконуючим обов'язки президента України Олександром Турчиновим та оголошене місцевій громаді сьогодні. Відповідно до статей 112 та 118 Конституції України постановляю призначити Сиротюка Олега Мирославовича головою Тернопільської обласної державної адміністрації, виконуючий обов'язки президента України, голова Верховної Ради Олександр Турчинов, Київ, 2 березня 2014 року. Мені дуже приємно, що зараз тут стою перед вами, що я отримав можливість повернутися на рідну землю, повернутися до тих людей, з якими я розпочинав тут свій шлях життєвий, свій шлях політичний і свій шлях боротьби за українську державу. Олег Сиротюк – свободівець, донедавна народний депутат України та пластун. Додамо, екс-очільник облдержадміністрації Валентин Хоптян, звільнений Турчиновим 2 березня. Смертю 37-річного чоловіка закінчився розбір недіючої будівлі. Нещастя трапилось в Чортківському районі на непрацюючому комбінаті. Крім загиблого, травми отримали ще двоє чоловіків. В селі Колендяни на території недіючого концентратно-дріжджового комбінату стався обвал внаслідок розбирання несучих конструкцій. На місці обвалу працювала пошуково-рятувальна кінологічна група обласного управління надзвичайних ситуацій. Зрізаними гілками з окремих дерев обурені мешканці вулиці Вербицького, 10, що у Тернополі. За словами людей, спеціалісти, які виконували роботи, не мають на це відповідних документів і порушують норми благоустрою. Чи насправді це так? Дивіться у сюжеті. На момент приїзду нашої знімальної групи спеціалістів приватного підприємства «Люкс», які виконували роботи на даному об'єкті, вже не було. Обурені обрізкою дерев мешканці пояснили, що саме їм не сподобалося. Якщо ось тут дерево, яке ви можете бачити, справді зачищене, то цих два дерева абсолютно залишені лише стовбури дерев. І мене обурило те, що саме під цими деревами розміщені лавочки, де батьки влітку і діти мають можливість заховатися від сонячних променів. За словами Зоряни Беркити, у спеціалістів, що проводили підрізку дерев, не було на це відповідних документів. У приватному підприємстві «Люкс» запевняють у протилежному і кажуть, щоб почати роботу з деревами, потрібно провести чимало обстежень зелених насаджень. І додають, чистку проводять всі ЖЕКи по території міста з 15 жовтня по 15 квітня з певною метою. За результатами обстеження комісійно прийнято рішення про необхідність виконання робіт із омоложувальної підрізки двох дерев породи верба, шести дерев породи тополя і з формувальної підрізки 15 дерев породи липа на прибудинковій території будинку номер 10 по вулиці Вербицького з метою попередження виникнення аварійної ситуації, спричиненою падінням окремих гілок. Городяни також занепокоєні дитячим майданчиком, який вже кілька років без огорожі. І додають, за чутками, місце, де малеча може поганяти м'яча, не належить мешканцям Вербицького, 10. Кілька років тому зняті решітки огорожа з цього майданчику і ходять такі чутки. І відповіді остаточної ми ніде не можемо отримати, що ця територія не належить Вербицького, 10, мешканцям будинку цього. Тому я би хотіла попросити, щоб нам надали таку інформацію, а можливо і якісь копії документів про те, що справді цей дитячий майданчик належить мешканцям нашої території, нашого будинку. У ПП «Люкс» нашу знімальну групу запевнили в тому, що роботи по облаштуванню майданчика проведуть цього року. На це вже заплановані кошти з міського бюджету. Міська рада при тій скруті, яка є державі і само собою в нашому місті, запланувала виділення для ремонту цього майданчика спортивного 30 тисяч гривень, як і на інші майданчики в місті, які існують на сьогоднішній день. Катерина Садівник каже, завадити облагородженню дитячого майданчика на Вербицького, 10, може тільки несприятлива політична ситуація в Україні.
Боєприпаси, вибухівку та низку спецзасобів, які в ніч з 19 на 20 лютого поцупили невідомі зі складів ресурсного забезпечення обласної міліції, що на вулиці Галицькій, правоохоронці вже знайшли. Вжитими заходами співробітники міліції з допомогою та за інформацією активістів громадських формувань встановили місце знаходження викраденої вибухівки та деяких спецзасобів. Експерти на сьогоднішній день вилучили викрадене та проводять дослідження на предмет їхньої цілісності. Після обстеження вибухівку та спецзасоби, які вдалося віднайти, повернуть на їх звичне місце знаходження. Основний символ Тернопільського Євромайдану забрали. Оргнамет, який 3 місяці стояв на театральному майдані, сьогодні склали. Вікторія Кравець поцікавилася, куди і навіщо забрали притулок тернопільських майданівців. На місці, де ще зранку стояв оргнамет Євромайдану, залишилися тільки сліди від нього. Та й ті активно зачищають місцеві прибиральники. Ми на машину вигружаємо, то ще й маємо попідмітати після них. Машина одна поїхала, тільки що повезла, і зараз приїде, знову чекаємо другу машину і дам далі розвити. Куди вивозити? А я того я не знаю, куди вивозять. То шоферю треба питати, куди вона то вивозять. Як вдалося з'ясувати в комунальників, вивозять сміття на звалище за Миколинецьким кладовищем. Та поки вантажили залишки, безхатченки встигли все перебрати. Те, що підійшло, залишили собі. Решту взялися палити у бочках для обігріву майданівців. На заваді стали тернополяни. Не паліть, хлопці, ми зараз зробили. Вони вже запали водою. Ну, але для чого? А то там попіл. Ну, ви розумієте, центр міста, та люди дихати не мають чим. За словами координатора тернопільського оргнамету, палатку склали, бо мусили віддати. Намет вони позичили, чи не знаю, на яких умовах, в воєнній частині. І тепер, знаєте, що вже йде мобілізація, скажімо, всі мужчини, які служили, всі записуються в воєнкомат, і їм потрібен даний намет. Виконувати роль оргнамету тепер буде невеликий синій тент. Там можна здати гроші на лікування майданівців та дізнатися останні новини з майданів країни. А на місці, де раніше стояв намет, гулятимуть тернополяни. Все тут буде частенько, щоб тернополяни могли спокійно гуляти своїми діточками, внуками по місті. Не лише чоловіки бережуть цілісність України. Мирним та красивим способом вирішили підтримати сильних та мужніх чарівні тернополянки у віночках. Просто у серці Тернополя, у віночках та на підборах. Прекрасна половина закликає творити любов, а не воювати. Жінки України за мир! Дівчата кажуть, мають знайомих по всьому світу, в тому числі і у Росії, та не хочуть війни між братськими народами. Ми хочемо, щоб наші чоловіки були з нами, щоб ми могли в гості їздити спокійно, як і в Росію, так і Росія до нас, на борщ, на вареники, і хлопці, і дівчата, що ми всіх любимо і ми хочемо бути разом. Ми всі все одно живемо на Україні. Україна про нас турбувалася все-таки цей весь час. Нас старалися виховати як українці. А в знак єдності всіх областей України деякі з них російськомовні сплетуть віночок з сердечками. На кожному назва міста. Його символічно віддадуть воді, адже саме пускання віночків – одна з найдавніших слов'янських традицій. Неповних 2 тижні тому його поранив Беркут на столичному Євромайдані. Сьогодні він повернувся додому. Проте приїхав не відновлювати сили, а записуватись у військо. Із столиці він приїхав у камуфляжі та з військовим рюкзаком. На обличчі синці та шрами. Олег Барна – один з тих, кого противники Євромайдану називають екстремістами та бандерівцями. Насправді ж він простий українець з Чортківщини. Вчителює у білобожницькій школі, викладає дітям фізику та захист вітчизни. На столичний Майдан вперше поїхав 30 листопада після розгону разом із сином-студентом. В загальному були порядку 2 місяці. Збирався, з переривом приїжджали, хворів, та й мав і бронхіт. Тоді морози, коли спали у палатках. Як тільки став на ноги після хвороби, на Майдан повернувся, а 18 лютого його скосила куля Беркута. У кріпосному провулку, коли спецпризначенці почали добивати лежачих активістів, Олег Барна разом з товаришами кинувся їх рятувати. Він пригадує, Беркут нападав на людей практично без захисту і намагався бити по голові. Тому чоловіки прикривались однією рукою, а іншою витягували за комір потерпілих. Фактично одного, кажуть, били, другий чоловік, якого пішли рятувати, то вже, кажуть, не встигли то зробити, тому що був жорсткий удар
зі сторони висок. Ну, лікарі сказали, що це була травматична куля великого калібру. Ну і повезло в такій мірі. Через цей удар Олег Барна втратив свідомість і допомога знадобилась уже йому. Врятували медики, забравши чоловіка в будинок офіцерів. Страшних днів на Майдані було дуже багато, каже євромайданівець, і додає, жертв більше, ніж каже статистика. Я хочу відзначити тих людей, які дотепер рахуються викраденими, катованими і, скоріше всього, вбитими, яких ще не знайшли і, можливо, ніколи не знайдуть, та як встановлені факти, щоб замітати свої сліди. Працівники спецпідрозділів вивозили їх в крематорій і спалювали. Додому Олег Барна приїхав не відновлювати сили після отриманих травм, а через мобілізацію. Каже, має ідею створення Національної гвардії. Корвет «Тернопіль» сьогодні перебуває у вирі кримських подій, тому на місці його дислокації, щоб підтримати хлопців, зібрались їхні родичі та друзі зі всієї України. Тримає руку на пульсі і наша міська влада, постійно спілкуючись із капітаном судна. Сьогодні моряки найбільше просять про поширення інформації і гідно виконують свій обов'язок. Кожного дня ми тримаємо зв'язок, спілкуємося з корветом. Я мав сьогодні розмову з капітаном корвету Максимом Олександровичем. Корвет до цього часу заблокований. Вони тримаються, хлопці тримаються, тобто високий моральний дух. Зброя у них повністю готова, сподіваються на те, що їм вдасться виставити мирним шляхом. Міський голова також зазначив, що в разі необхідності екіпаж корвету «Тернопіль» звернеться по додаткову підтримку. Двері родинам з півдня відчиняють тернопільські пластуни. Кримчани бояться жити на півострові, поки там просто на вулицях ходять озброєні військові. Пожити до себе, поки ситуація не заспокоїться, запрошують півсотні місцевих скаутів. 11-річна Мар'янка пластує разом з молодшою сестричкою та батьками. Дівчинка вже знає, чому кримчани більше не почуваються безпечно у власних домівках. Каже, чекає на родину з дітками та навіть готова віддати власне ліжко, аби південним гостям було затишно. Тому що багато військових з Росії знайшли на Крим, і люди бояться, тому що військові можуть їх вбити. І вони по інших країнах роз'їжджаються, і щоб інші люди їм допомагали. Я б хотіла, щоб приїхали сім'ї, щоб я з іншими дітками познайомилася. Окрім удичів, свої двері вже відчинили до півсотні пластових родин. Кажуть, це всього за кілька днів. Приєднуються до гостинної ініціативи постійно. Керівництво «Пласту в Україні» зробило звернення до всіх повнолітніх пластунів та пластових родин з проханням надати тимчасовий прихисток громадянам України, що проживають в Автономній Республіці Крим. Станом на сьогодні вже 40 двері 40 домівок відкриті для потребуючих кримчан. Це всього лише декілька днів. Додамо, запрошує до себе на тимчасове проживання вся Західна Україна. До Львова, Закарпаття та Франківська. З півострова вже виїхали десятки сімей. Росту цін на м'ясні вироби, крупи та інші продукти харчування наразі боятися не варто. Експерти, що стежать за вартістю продукції, зараз не спостерігають її росту як в супермаркетах, так і на ринках міста. Детальніше про це у сюжеті. Продовж двох минулих місяців цього року контролери не виявили значного росту цін на продукти харчування в нашій області. Та й тернополяни, як дізнавалась наша знімальна група, не надто спостерігають за змінами цифр на цінниках. Якщо, скажімо, там батон купляю, я не пам'ятаю, скільки воно коштувало. Ну, я не уважний, скажімо, до цін. Ті продукти, які я купляю, вони не зросли в ціні. Ну, буквально, можливо, там на пару копійок. Щоправда, кажуть спеціалісти контролю за цінами на Тернопільщині, є продукція, що в нашій області все ж зросла у вартості. Відмічено підвищення рівнів роздрібних цін на молоко та молокопродукти. З одного боку, це є сезонний фактор. З іншого боку, все-таки підприємств виробників зростають витрати на збут. Оскільки пішов ріст вартості нафтопродуктів, це відповідним чином відображається. Ціни на ринках та у мережах супермаркетів можуть відрізнятися, особливо на овочі, каже Андрій Кінах. Адже у маркети продукти потрапляють з інших областей. Також, зважаючи на попит та пропозицію, ціна може коливатись. Робити довготривалих прогнозів щодо цін в нашій області Андрій Кінах не береться. За мир та злагоду в Україні виступають навіть діти. До прикладу, маленькі тернополяни обміняли іграшкову зброю на цукерки та кульки. Ірина Худова бачила, як це було.
Проти воєнних дій в Україні виступають навіть найменші її мешканці. Ввечері 3 березня як тернопільські дітлахи, так і їхні батьки зібралися на бульварі Данила Галицького. У руках барвисті плакати та кульки кольорів національного прапора. У такий спосіб вони вирішили висловити свою думку з приводу подій, які зараз відбуваються в нашій країні. Наші діти – це наші маленькі миротворці, які говорять, ми проти війни. А ми як батьки, як мами, як тати хочемо просто сказати, що діти – це наше майбутнє, а коли починає ця війна, це вже загроза цьому майбутньому. І дітей, і дорослих зібралося чимало. Приходили навіть цілими сім'ями. Усі мешканці будинків, що знаходяться неподалік. Нас з дитинства вчили бути мирними і протестувати проти війни. Хочемо жити в вільній країні, щоб панував мир, злагода, добро. Маленькі тернополяни зброю в руках тримати не хочуть, навіть якщо вона іграшкова. Відтак пластмасові пістолети діти викинули. Натомість отримали цукерки та кульки. На завершення у небо випустили білих голубів, які традиційно у всьому світі вважаються птахами миру. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.